Нашим таким зараз топ-продаж є патріотичні такі сорочки. Вони теж дуже такі якісні. Гудзики в нас бувають зелені, жовті, до них, бачите. І вони дуже зараз привертають увагу. Дуже жінки люблять. Тут можна зробити якусь стрічечку жовту або квіточку. Дуже такий символічний одяг. Так, ну, також у нас є такого плану сукні. Зараз в наших соцмережах сказали дівчата, що це ось така нова весільна українська сукня, тому що до неї жовті тюльпани беруться і дуже гарно виглядає. Натуральний, якісний та перш за все український. Ужгороді місцеві запровадили власне виробництво та створюють неймовірні поєднання одягу для жінок. У нас є такі сукні, як ви бачите і на мені, ось такого плану. Це дуже якісні сукні із натурального шовку, тобто вільний такий фасон. Так, ми намагаємося, щоб жінкам було комфортно в нашому одязі. Також у нас є 100% шліфований котон, це бавовна. Так, вона влітку дуже гарно захищає від спеки, тобто дуже гарно до тіла. І взагалі натуральні тканини, вони дуже до тіла і приємні, і це дуже для здоров'я добре. Тут діє магазин, якість товарів якому нічим не гірша за зарубіжні. Втім, одяг виготовлений в Україні, а його назва – вільна. Сьогодні в умовах війни зміцнює віру у незламність та перемогу. Ми вирішили створити бренд 2 роки тому. Ідея виникла у моїх партнерів. Вони займаються давно одягом, тканинами. І ми вирішили спробувати. Чому виникла ідея? Тому що жінкам часто важко знайти якийсь якісний одяг, дійсно, який буде служити довго. В основному зараз йде така тенденція fast fashion, тобто коли одяг буквально на 1-2 сезони і далі змінюють його іншими моделями. Так? А ми вирішили створити більш такий класичний одяг з натуральних тканин, дуже якісних, який зможе жінка носити багато років і в своєму гардеробі поєднувати різні моделі. Тобто така, як капсули, так? Тобто, щоб жінка могла підібрати різні образи свого одягу і залишатися задоволена якістю. До початку війни, каже Тетяна, поставки тканини були здебільшого центральної частини України. Сьогодні налагодили логістику із Одесою. Реалізовують одяг, створений на Закарпатті, як і всі куточки України, так і у Австрію, Німеччину та Італію. Жінки говорять, що якщо порівняти ціни наші, так, на натуральний льон, натуральний шовк, бавовну, то у нас досить є низька ціна на таку якість тканини. Тому в нас є багато уже шанувальниць із України, з великих міст і також із-за кордону. Купуй українське, підтримуй країну. При виборі брендів та товарів варто пам'ятати. Сьогодні кожен українець при купівлі товарів вітчизняного виробника підтримує економіку країни та наших захисників.